А питань дійсно багато. Їх намагаються вирішити саме на Конгресі місцевих та регіональних влад. Як співпрацюють гілки влади і який масштаб робіт на Київщині? Поговоримо про це з Русланом Кравченко, начальником Київської обласної військової адміністрації. Пане Руслане, я вітаю вас в нашому ефірі. Доброго ранку. Пане Руслане, вчора от відбулося розширене засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад щодо відбудови Київщини. Розкажіть, будь ласка, детальніше, про що саме йшлося? Ну, по-перше, хотів сказати, що Конгрес, створений за ініціативою президента України, це майданчик, який покликаний на вирішення всіх нагальних питань громад та регіонів. І не просто обговорити, а й вирішити ці питання. Вчора відбувся Конгрес за підголовуванням керівника Офісу президента. Також в цьому участь взяли спеціальний представник США щодо економічного відновлення України Пенні Пріцкер. Також взяли участь прем'єр-міністр України, голова Верховної Ради України, міністри, також представники міжнародних організацій донорських, а також посли країн, іноземних країн, які перебувають в Україні. Вчора ми підняли питання щодо комплексного відновлення наших населених пунктів в Київській області. Також вирішили питання щодо нового комплексного підходу щодо розроблення проєктно-кошторисної документації, розмінування території Київської області, виплати компенсації людям, які постраждали від рук російської армії, і також відновлення приватного сектора та багатоквартирних будинків. А скажіть, будь ласка, чи є розуміння, скільки об'єктів до кінця року буде відновлено на Київщині? І які саме програми реалізуються, щоб пришвидшити цю відбудову? Зараз діє багато програм щодо відновлення багатоквартирних будинків, приватних будинків та соціальної інфраструктури в Київській області. Ми плануємо до кінця року збільшити з 13 тисяч відновлених об'єктів до 18 тисяч об'єктів за програмами «Юнайтед-24». І ця програма діє за ініціативою президента України Володимира Олександровича Зеленського. За цією програмою ми зараз вже на стадії відбудови 18 багатоквартирних будинків. Також додали до цієї програми дві школи і також стадіон в місті Ірпіні за ініціативою Андрія Шевченка. Також діє програма уряду, яка фінансується з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. За цією програмою зараз відбудовується 97 об'єктів. Окрім цих програм, діє програма Київської обласної військової адміністрації щодо відбудови приватних будинків. 93 приватних будинки відбудовуються зараз на території 5 районів Київської області. Також діє програма Київської обласної військової адміністрації щодо відбудови приватного сектора напроти ЖК «Ірпінські Липки». За цією програмою понад 60 будинків буде відновлено приватних. Окрім цих програм, також буде запущена скоро програма Європейського інвестиційного банку. За цією програмою буде відбудовано на території Київської області 14 об'єктів. І також діє програма уряду «Є відновлення», яка допомагає людям відновити пошкоджені будинки та відновити. Зараз буде запущено третій етап, який буде передбачати видачу сертифікатів людям, які дозволять купити собі житло на первинному і вторинному ринку. Пане Руслане, ну тут от що важливо, і сьогодні всі про це говорять, що необхідно тут комплексно будувати за принципом зробити краще, ніж було. А як от це реалізується на практиці в регіоні? Так, це завдання президента України поставлено, що ми повинні не хаотично відбудовувати пошкоджені об'єкти, пошкоджене житло, а з комплексним підходом. Яскравий приклад цього виконання завдання є мікрорайон Ірпінські Липки в місті Ірпінь, де пошкоджені і багатоквартирні будинки, і приватний сектор. Зараз одночасно ми відбудовуємо багатоквартирних будинків за програмою «Юнайтед-24». По програмі уряду за кошти фонду ліквідації наслідків
збройної агресії. Також підключились міжнародні донори, це міжнародна організація з міграції. В одному мікрорайоні вони будуть відбудовувати 4 багатоквартирні будинки. І також Київська обласна військова адміністрація підключилась до цієї комплексної відбудови. Ми відбудовуємо 60 приватних будинків на території цього мікрорайону. І також ЮНІСЕФ підключився і вже відбудував саме великий ліцей номер 3 в місті Ірпіні, вклав 5 мільйонів євро в цю відбудову. І тобто в результаті цієї відбудови комплексно ми отримуємо цілий відбудований мікрорайон в місті Ірпіні. От такий яскравий приклад, і з таким прикладом ми підходимо до кожної відбудови. Дякую вам дуже, пане Руслане, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і спокійного вам дня. Дякую, навзаємно. Я нагадаю, це був Руслан Кравченко, начальник Київської обласної військової адміністрації.